Дружина азовця Олена Біла народжуватиме за кілька днів. Її чоловік нещодавно повернувся з російського полону. Розповідає, не бачилась із ним із початку повномасштабної війни. Це був звичайний вечір в середу, і я чую дзвонить телефон, біжу, беру трубку, якийсь невідомий номер, і тут чую, він говорить і каже, я вже в Україні. І я просто починаю плакати, і нічого не можу сказати, вже скажу, я тебе кохаю. І я ця розмова тривала 3 хвилини, і я 3 хвилини просто плакала істерично. Зараз її чоловік проходить медичні огляди. В якому він стані, поки не знає. Олена каже, мріє про партнерські пологи. Я дуже сподіваюся, скільки він в лікарні, я йому кажу, йди, роби флюорографію, думаю, що треба флюорографію на пологи. На партнерські пологи. Він каже, добре, я все зроблю. Ну, якщо вийде, якщо там їх відпустять, то, звичайно, ми дуже хочемо. Про стать дитини Олена поки не розповідає, але, каже, чоловік уже вибрав ім'я. Ім'я вже обрали, ім'я чоловік обрав вже дуже давно, і він мені просто сказав, так або так не маєш назвати. Я така, все добре, все підходить, так і буде. А це знімок УЗД дитини Олени і В'ячеслава на 12-му тижні. Жінка каже, поки чоловік був в полоні, вона щотижня записувала для нього, як проходить вагітність. Я себе фотографувала кожного тижня, щоб потім йому показувати, як в мене ріс животик, як що відбувалося. Описувала свої стани, так хотіла з ним цим ділитися. Коли чоловік приїде додому, каже Олена, хоче просто побути із ним разом. Після всього пережитого, розповідає, мріють, аби закінчилась війна. Це найбільше тепер нова мрія. І щоб наша дитина і наші майбутні діти жили в спокої, в гарній, вільній державі. Олена ходила на мітинги на підтримку полонених до 7-го місяця вагітності і в Києві, і в Тернополі. Каже, після народження дитини продовжуватиме це робити. Нагадувати про них просить і її чоловік. Я б хотіла попросити людей, щоб вони не забували, що в державі війна. І те, що не забували цю складну ситуацію з полоном. Не забували за всіх інших полонених. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.